Рівненщина активно готується до опалювального сезону. Переймають досвід у областей, які постраждали від війни, а також у сусідніх регіонів. 120 учасників з різних куточків Рівненщини та України зібрались на третій регіональний форум ОСББ. Про його особливості далі у сюжеті. Голови ТГ та ОСББ, бізнес, обласна влада та представники Сумщини і Львівщини зібралися у Рівному на форум. Учасники з сусідніх областей розповіли, як вони готуються до зими. Була запропонована модель влаштування металевих печей в підвалах, якщо підвал це дозволяє. З іншої сторони, вже з досвіду наших ОСББ, ОСББ по-різному це робили, хтось прийняв рішення, що вони влаштують намети в себе в подвір'ях у випадку настання надзвичайної ситуації. Хтось поставив теплові гармати, але попередньо це погодив з пожежними організаціями. Також міскують, як не витратити тепло. Вже мають кілька дієвих елементарних порад для всіх мешканців будинків. Це зашклити вікна, якщо десь щось протікає, подивитися, чи двері щільно закриваються, в себе в квартирі провести ревізію. Це, якщо по квартирах, це ті самі екрани під батареї встановлюються. Такі загальні побутові речі, які насправді дозволяють багато зекономити тепла. Наразі здійснюється підготовка житлового фонду до експлуатації в осінньо-зимовий період 2022-2023 року. Попри важкі умови воєнного стану, будинки готують. Мешканцями ОСББ витрачено на ці заходи понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. Теплопостачання – це найбільша проблема зараз в житловому секторі. Всі бояться, яка буде погодні умови, що буде в квартирах, які будуть теплові градуси наших квартир. На Рівненщині діє комплексна програма енергоефективності, яка підтримує ОСББ. У минулому році було відшкодовано 300 тисяч гривень для ОСББ учасників програми «Енергодім». На 2022 рік заплановано виділення коштів у рамках цієї програми у розмірі 3 мільйони 500 тисяч гривень. Саме програма «Енергодім» якраз і довела свою доцільність про те, що Україна має бути енергонезалежною країною. Адже ми бачимо, що агресор саме користується якраз цими енергетичними ресурсами для того, щоб поневолити інші народи. На сьогодні показник готовності області до зимового сезону складає 98%. Переймають досвід із інших областей України, які постраждали від війни. Досвід Сумської області, Чернігівської області, куди також їздила делегація від Рівненщини, надзвичайно цінні нам. Ми маємо розуміти, як система життєзабезпечення областей витримує удар війни. І маємо підготуватись, тому що зима буде непроста. Ми чим більше будемо готові, тим легше ми пройдемо опалювальний сезон. До слова, міжнародні організації надали Україні понад 1 мільярд гривень на відновлення соціальної сфери та термомодернізацію. Анна Яцук, новини Рівного.